Троянці разом піднялися і стали веслами грести, як стрілки-човники неслися, мов ззаду пхали їх чорти. Всі знають, що під троянцями пан Котляревський у своїй Енеїді мав на увазі запорозьких козаків, і саме від них давньогрецькі герої і прийняли і веселу вдачу, і сміливість у бою, і любов до подорожей. А подорожувати козаки любили то з Сагайдачним до Кафи та Стамбулу, то з цірком до Дюнкерку, то з Хмельницьким до Речі Посполитої. Сучасні запорожці також цілком ці вподобання розділяють. І нещодавно відправилися до Австрії по слідах своїх славетних пращурів. Саме про цю подорож і розкажемо у сьогоднішньому рефрені. Понад 3 століття тому, восени 1683 року, на цих пагорбах вирішувалась доля християнської Європи. У протистоянні з Османською Туреччиною Відень відвоював своє право на існування, а європейські народи продемонстрували єдність та рішучість у боротьбі за свою ідентичність. У визволенні австрійської столиці від другої турецької облоги активну участь взяли українські козаки. 336 років тому, у вересні 2019-го, запорозькі січовики на запрошення австрійської та польської сторін долучилися до святкових заходів із нагоди відзначення чергової річниці перемоги. Перший виступ запорожців відбувся у Віденській українській суботній школі. Розпочався новий навчальний рік, і в стінах найстарішої гімназії Відня за народною назвою у замку Гаррі Поттера січовики продемонстрували присутнім прийоми козацького бойового мистецтва. Засновник української суботньої школи Ростислав Тис вважає візити гостей із України великою цінністю для навчального процесу. Нас тут часто відвідують цікаві українські особистості, цікаві люди, відомі, зіркові. Дітям це цікаво доторкнутися до людей, як Іван Малкович, блаженніший патріарх Святослав, Ірена Карпа, Вахтанг Кіпіані читав лекцію по історії дітям і багато-багато інших. Сьогодні ми мали щастя вітати в дворику школи запорізьких козаків з Хортиці, які показовий виступ влаштували перед дітьми. З цього живе також ця школа. Виявилося, події 17 століття відбилися у сучасній політиці. Святкування перемоги християнських сил у Віденській битві сьогодні у політичних партіях Австрії сприймаються по-різному. 7 вересня, у день запланованих урочистостей на честь визволення міста від турецької облоги, на Леопольдовій горі зібрались представники радикальних політичних сил, носії протилежних поглядів на саму ідею вшанування перемоги у середньовічній битві. Зараз проходить демонстрація правих, крайні правих радикалів, які називаються по-німецьки індідітарен. Проти них протестують крайні ліві і анархісти. Чому їх... вони саме тут зараз? Тому що ідідітари, крайні праві, проводили свою демонстрацію в честь визволення від другої турецької облоги.
Наступного дня на Леопольдовій горі запорожці насипали привезену з Хортиці землю біля пам'ятника українським козакам, котрі взяли участь у знятті другої облоги Відня. Пам'ятник встановлено силами української громади в Австрії. Перед подвигом героїв схилили голови представники польської та австрійської сторін. Для нас важливість цієї битви в тому, що тут ми підняли свій прапор і ми показали, що ми – це Європа, що ми воюємо за Європу, ми потрібні Європі, а Європа потрібна нам. У поляків свій контекст, у австрійців свій контекст, але я переконаний в тому, що для кожної з наших країн ця битва мала абсолютно ключове значення з тієї чи іншої точки зору. У галереї персоналій, котрі залишили помітний слід в історії визволення Відня, був італієць, чернець капуцин Марк Давіану. Його родичка 2 роки перебувала у турецькому Ясирі, і Давіану усвідомлював всю небезпеку для містян від турецької навали. Чернець доклав чималих зусиль, аби переконати римського папу Інокентія XI організувати фінансування християнського війська. Друга облога Відня тривала 2 місяці. Сили оборонців танули з початкових 18 тисяч до неповних 5. У місті панували голод і хвороби. Австрійський імператор втік, залишив столицю, забравши скарб. Австрійська залога Відня вже була готова здати місто. Вони хотіли посилати вже делегацію до Кара Мустафи. Хоча зведені загони коаліції стояли вже на березі Дунаю, але про це не знали в Відні. І тому послали гінця. Це був українець Юрій Кульчицький, який прийшов до Відня, доніс звістку, що підійшли союзні сили християнської коаліції і вернувся знову в стан короля Польщі Собеського. Доніс звістку, що вони будуть триматися. У Віденському музеї Збройних сил Австрії серед інших зал, присвячений зняттю облоги Відня 1683 року. У центрі експозиції старовинна карта, на якій позначені усі військові частини, що розташувались навколо столиці Австрії напередодні вирішальної битви. 29 липня, не дочекавшись підходу литовських полків, Собеський поспішно вирушив із Кракова на допомогу союзникам з 27 тисячами коронних вояків. Поблизу Відня відбулось зведення європейських християнських військ. Об'єднались німецькі, австрійські, польські, румунські та українські частини. Поспішали на виручку австрійцям і загони з Баварії, Швабії, Саксонії, Гановера. Прибуло до Австрії багато добровольців із інших країн Європи. Турецької армії було до 200 тисяч, майже до півмільйона, щоб подивитися. Від 200 тисяч і верх було тих, що штурмували Відень, що тримали його в облозі. Проблема була просто в цьому, що ніхто не міг вибратися з самого Відня, а з другого боку була виставлена огорожа і оборона, і союзні війська мусили якимось чином ту оборону прорвати. Заслугою козаків була в тому, що вони знали свій фах, і вони були відповідною силою, відповідний час і відповідний момент. Реєстрові та запорозькі козаки, їх за різними оцінками було від кількох сотень до кількох тисяч, воювали у складі польської армії. Обладунки та зброя сучасних запорожців точно відповідають оригінальним зразкам. Наручі використовувалися для захисту від холодної зброї, шаблі, сокири, будь-якої зброї. Звичайно, що мала дуже таку захисну дію. Кольчуга – це звичайний бронежилет того часу, але мав свої певні недоліки. Наприклад, якщо буде дуже гостра зброя і ось такий промікний може пробити і таким чином нанести дуже велике поранення і враження. Пояс козаків також був зроблений зі товстої шкіри, задля того, знов-таки, якщо вразити нож гострий, і є можливість врятуватися від певних ударів.
зараз наші козаки покажуть, як же ж запорожці тренувалися. Роблячи ось такі рухи навколо себе, ми тренувалися наносити удари майже з будь-якого полу. Але найголовніше те, що тренувалися як правою, так і лівою. Задля того, якщо під час бою поранили, була можливість перехопити і воювати далі. Добре! Нашого отамана зараз розрубаю ось такий огірок. Але вам усім одразу треба зрозуміти, якщо вчасно не зупинити шаблю, протягнути її хоча б трошки далі, насправді його можна не тільки травмувати, або навіть і покалічити. О, давай, на нова рука відросте. Але саме головне між козаками – це довіра. Будь-яку зброю, яку той тримав у руках. Навіть була можливість не вбивати його одразу, а взяти у полон. Зразу в'язати і глушити, щоб не рипатися. Досвід добути у турецьких походах був один з тих вирішальних факторів, які допомагали Собєскому приймати рішення і куди саме їх задіювати. Тобто можна припускати, що власне козаків за фахом задіювали в найважчих моментах, в таких самих відповідальних. Велику роль, звичайно, відіграла само собою гусарія, яка була з польської сторони, але вона би не могла діяти без підтримки козацького боку. Тобто, якщо хтось йшов напереду, він знав, що він може загинути, але він іде зі спільною думкою за спільну перемогу. А тут, в даному випадку, мова йшла про не тільки про роботу, але також боротьба за християнські цінності і за Європу. Воїни ісламу втратили до 20 тисяч убитими, пораненими та полоненими і мусили назавжди облишити думку про продовження завойовницької політики в Європі. Австрія надовго стала наймогутнішою державою Центральної Європи. А для Польщі тріумф славнозвісної крилатої гусарії у Віденській битві став останнім воєнним успіхом. Добрий забави, і цей малий бик ще далі грилює.
Австрійські друзі з української діаспори провели для запоріжців екскурсію історичним центром Відня. Колишня резиденція Габсбургів, дуже-дуже великий, навіть не будинок, а комплекс будівель. Чому? Кожен наступний імператор вважав за потрібне побудувати собі нові палати, щоб тільки заради того, щоб не жити в палатах своїх попередників. І тому якогось часу налічувалося 230 кімнат, але зараз не впевнена, чи їх часом не більше. Відвідали козаки й українську греко-католицьку церкву Святої Варвари у Відні – духовний центр багатьох поколінь австрійських українців. Це місце подарувала імператриця Марія Терезія українській громаді як пам'ятку за заслуги козаків у звільненні Відня від Другої турецької облоги 1683 року. Тобто 1783 рік було подароване нам це місце. Практично за рік, трохи більше, ніж за рік, була збудована церква. І в 1784 році вважається дата заснування церкви. І 1785 рік тут вже стала парафія. Тобто чим відрізняється церква від парафії? В церкві просто відправляється богослужіння. На парафії можна служити таїнство. Тобто це вже вінчання, хрещення, відспівування померлих, висвячення священників і так далі. Врятовані віденці оцінили подвиг галичанина Юрія Кульчицького. Він отримав титул почесного громадянина міста та 300 трофейних мішків із кавовими зернами. Це дозволило Кульчицькому відкрити першу у Відні кав'ярню. Одна з вулиць австрійської столиці носить ім'я легендарного українця. Учасником оборони Відня був і львівський православний єпископ Йосип Шумлянський, котрий згодом написав думу про битву з турками під Віднем. Загалом під польськими хоругвами воювали тисячі галичан, волиняків, подолян, холмщаків, запорожців. На одній із скульптурних композицій головного храму Австрії Святого Стефана можна побачити поваленого яничара із списами вояків-переможців. Так на сучасному обличчі Відня відбилася його давня минувшина. У нас така річ, яким чином здобували славу? Лицарство, так? У нас то лицарство, воно є в більшій мірі в неї втрачене, а це є свого роду як шляхта, шляхетність. Не та польська, яка нас поневолювала, а ті, що, власне, були світочами, так? Якщо говорити, шляхта, ну, тобто як родове гетьманство вигасло ще тоді за скасуванням Січі. Якщо подивитися на рід Розумовський, в Чензі не було гетьманства, бо це було вигасло старшинство. Тобто, якщо дивитися за останнього гетьмана Розумовського, він не мав цього розуміння, він не був зі старшинського роду, де з батька в батька передавалася військова майстерність. 12 вересня січовики взяли участь в офіційних заходах в українському посольстві у Відні. Вересня – важлива дата для поляків, австрійців та українців. Ми пам'ятаємо, що у цей день 1683 року відбулася визначна подія в історії Європи. Козаки, яких ми тут бачимо, представляють свою культуру, свою ідентичність. Це свідчить, що Європа відкрита, і українці мають гарну перспективу бути разом із європейськими народами. Ми зичимо Україні, щоб плекала свою незалежність і здолала всі проблеми, які зараз має, щоб була вільною і сильною у співпраці і солідарності з іншими державами. На урочистості з нагоди річниці перемоги у Віденській битві прийшов нащадок стародавнього козацького роду Розумовських Грегор Розумовський, котрий проживає у Відні. Where my family
is a Cossack family. Я завжди відчував, що я нащадок козацького роду. Це моя спадщина, і це для мене дуже важливо, оскільки я вважаю козаків суперменами. Супермен. На честь ясновельможного пана Розумовського тричі козацьке слава! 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 Шановні, а от на цьому наша невеличка вистава закінчується. Слава Україні! Перед від'їздом додому січовики посадили на території резиденції саджанець дубка, що виростили жолодя запорізького 700-літнього велетня, як символ єднання двох народів, котрі мають спільні сторінки славних перемог. Господарі запевнили, що дбатимуть про рослину та запросили посланців доброї волі з України на урочисті заходи до Відня наступного року. Дуб буде все більше, ширше і міцніше. Добре. Ну і на цьому у нас все. До зустрічі наступного тижня у рефрені. Па-па!